покарати винних та виявити агентів впливу Росії в українських містах. Сьогодні представники політичної партії «Правий сектор», ветерани російсько-української війни та активісти влаштували пікет біля офісу президента. Акцію протесту спровокувала загибель 29-річного члена «Правого сектора» Олександра Іваніни, якого розстріляв кілер біля власного дому в присутності дружини. Які вимоги висували присутні, більше знає наша Анна Мельниченко. Біля офісу президента силовиків більше, ніж протестувальників, які прийшли, щоб нагадати Володимиру Зеленському про резонансне вбивство на Сумщині. Першочергові вимоги – це взяти на особистий контроль президентом, міністром внутрішніх справ і верхівкою прокуратурою генеральною розслідування цієї справи. Представники «Правого сектору» намагаються донести до влади інформацію про ситуацію на місцях. За словами Юрія Лихоти, очільника Харківського осередку «Правого сектору», до місцевої влади повертаються проросійські сили, які намагаються витиснути із міста націоналістичні рухи. Загибель нашого побратима – це яскравий індикатор того, що, по-перше, що ми дієва сила і нас намагаються знищити як вороги, але таких же ворогів не тільки за 40 кілометрів від Харкова. Вони сидять в кабінетах і в тому числі силових структур. І тому ми прийшли висказати в черговий раз, сказати свою позицію, що треба з цим щось робити. Голова політичної партії «Правий сектор» Андрій Тарасенко каже, що зв'язки влади та криміналітету – це проблема не лише Сумської області, де розстріляли Олександра Іваніну. Це проблема усіх прифронтових та прикордонних областей, зокрема і Дніпропетровської. Філатов з тіньовим мером Корбаном, якого не просто так, я думаю, називають рейдером номер один, створили свою власну приватну армію з муніципальної варти, в яку набрали не бійців російсько-української війни, не ветеранів чомусь, як це зроблено в Києві, наприклад, а набрали кримінальників, колишніх біркутов, що взагалі, як на мене, абсолютний нонсенс. На думку Тарасенка, Рада національної безпеки повинна у регіонах виявляти російських агентів серед представників місцевої влади. В таких областях, як Дніпровська, як Одеська, як Харківська, як Херсонська, Миколаївська, спроба руської весни, спроба творення чергової Новоросії, вона ж не припиняється з боку Росії, вона продовжується. І вони зараз працюють через місцеві еліти таким чином, через кримінал. Заводять гроші туди величезні. Підкупляють, і це може бути величезною проблемою для України. З офісу президента до мітингувальників ніхто не вийшов, але їхнє звернення обіцяли зареєструвати. Активісти з Банкової пішли до будівлі Міністерства внутрішніх справ України, де влаштували фаєр-шоу. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».